Хімікати непридатні для подальшого використання. Такий собі підступний подаруночок часів Радянського Союзу. Утилізувати їх доволі непросто, а зберігати небезпечно. Недарма екологи називають це бомбою сповільненої дії. Вони є неідентифіковані, вони є вже прострочені. І тому, який може бути наслідок впливу, це вже їх просто треба вивести на знищення. Впродовж минулого року на Хмельниччині займалися перезатаренням непридатних для подальшого використання хімічних засобів захисту рослин. Пестициди звозили з усіх усюд в одне, визначене для кожного району області місце, і поміщали у спеціальні ємкості, безпечні для подальшого зберігання. Незавершеними залишилися лише роботи у Славутському районі. Тут, на території колишнього заводу «Лотос», зберігається більше 100 тонн так званого ДДТ, більш відомого у народі як «ДУСТ». Це залишилося ще з 70-х років, коли заборонено було використання для виробництва мила. І це все було такого типу, як могильник, повністю закрите приміщення. Але воно потребує перезатарення для того, щоб ми чітко, орієнтовні дані були 80 тонн. На сьогоднішній день там роботи завершені, і це десь порядка 120-130 тонн. За останніми даними, наразі в області знаходиться більше 500 тонн засобів захисту рослин, непридатних для подальшого використання. У майбутньому перезатарені пестициди мають вивезти до Польщі для утилізації. До речі, Хмельниччина у переліку областей, визначених для повного очищення від отрутохімікатів. Світлана Сафіна, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.